з вами «Дивосвіт» – програма про талановитих, активних та творчих дітей. Дві сестрички, які займаються тейквондо, грають на музичних інструментах та роблять цікаві сувеніри для рідних. Про обдарованих та цікавих дівчаток дивіться вже за мить. Тейквондо – один із найстаріших видів корейських єдиноборств. Ця боротьба з'явилася ще за часів племінного суспільства на Корейських островах. У ті часи у людей не було нічого, крім рук і ніг для свого захисту. Тому і стало розвиватися це бойове мистецтво. І навіть коли з'явилася зброя, тейквондо все одно використовувалося для проведення деяких релігійних обрядів. Нині історію цієї боротьби тих часів ми можемо спостерігати на монетах, фресках, в храмах, де зображені корейські воїни і обряди. Тейквондо використовувалося тільки для військових цілей. Але в народі практика цього єдиноборства збереглася ще до 20-го століття. Сьогодні тейквондо має 118 філій в країнах Європи та СНД. Налічується близько 25 мільйонів спортсменів. Штаб-квартира тейквондо знаходиться в Сеулі. А з 2000 року це бойове мистецтво є офіційним видом спорту на Олімпійських іграх. Черкащанки Оксана і Марія Бондур займаються цим видом боротьби не так давно, проте вже мають результати. Мене підбив друг. Він, в нього вже зелений пояс. Мені дуже сподобалось, як він робив рухи. Батьки пишаються своїми дітьми, адже як у меншої, так і у старшої є багато досягнень. Однак Оксанку більше цікавить тейквондо. І в майбутньому дівчинка мріє стати спортсменкою. У нас боєць. От, ім'я в неї відповідне – Оксана, тобто воїн. Вона старається завжди досягнути своєї мети, неважно якими методами. Загалом, везде вона старається бути першою, хоче бути першою, от, і дуже розстроюється, якщо вона не перша. Тобто такий у нас момент є, ну нічого, ми з цим боремося, стараємося бути першою. Ну що, займаємося бандурою, так само, як і Маша займається тейквондо, вона. От, взяла перше місце по області в своїй вісовій категорії. Окрім тейквондо, дівчинка має ще одне захоплення – гра на бандурі. Обрала талановита красуня цей інструмент, тому що він український, і музика, яка в ньому виконується, милозвучна. Мене надихнуло те, що мені розказала музичний керівник садочку, що таке бандура. Ми її там в садочку послухали. Мені сподобалось, як вона грає. Мене надихнуло заграти. Навчитися грати на бандурі не так і легко. Однак дівчинка дуже наполеглива. Оксанка вже знає, як ладнати із цим музичним інструментом, аби мелодія була чуттєвою та легкою. Маленька красунечка вже вивчила улюблену музику тата і мами. Вибрала інструмент, побачили, Україна має талант, якщо не помиляюся. Там дівчинка ще менша за Оксанку, грала на бандурі, якісь українські пісеньки співала. От, і їй сподобався інструмент. Інструментик. У нас спочатку з'явився інструмент, а потім ми почали грати на бандурі. От. Інструментик відремонтували, старенький був. І вже друге півріччя, вже як вона почала займатися бандуркою, інструментик був готовий. От, подарунок був їй, да, зроблений на день народження.
Вчителька Оксана Марійка теж талановита обдарована дитина. Маленька красуня опановує гру на фортепіано. Вона планує в майбутньому зіграти з сестрою дуетом. Подружка, вона вже в другому класі. Як я перший раз почула, як вона грає, то мені дуже сподобалось, як вона грає. І я татові сказала: «Татуню, от веди мене в музичну школу, я хочу грати на фортепіано». Окрім музики, дівчатка ще займається в гуртку сувенірів. Найбільше цінують працю сестричок їх бабусі. Ну а мама вже допомагає їм із створенням таких ексклюзивних подарунків. Звичайно, допомагаю, що в них не виходить, що буває, приносять з любові сильно, зроблять там квіти, приносять додому: «Мама, ми тобі подарили подарунок». Кажу: «Добре, давайте його тепер складемо всі, весь уже до кучки». І потім додаємо, виходить вже великий букет. От. Вони мені вдома показують, що вони навчилися робити, що Люба Васильівна їм показала, як робити такі квіти. І вони приходять, показують мені, і ми потім вже разом доповнюємо, да? Виходять великі букети. І Оксанка, і Марійка створюють цікаві речі і дарують їх на день народження, Новий рік, Різдво, близьким та друзям. Зазвичай дівчатка роблять сувеніри удвох. Так і легше, і цікавіше. Я дарую своїй сім'ї та друзям. Більше я дарую з бумаги. Це не найбільше. Також у маминої мами сьогодні день народження, і я хочу подарити їй отой букетик. Машенька в мене займається із першого класу. З першого класу, знаєте, бажання у нас, ну, ми пробували, в першому класі ми пробували. Щось нам подобається, ми робили, щось не подобається, ми його не робили. Тобто, я хочу наголосити, що гурткова робота – це ж саме головне бажання. Це не урок, який треба обов'язково, щоб ти був. А, значить, це так, по бажанню. І якщо є бажання в дитини, тоді вони будуть займатися. У другому класі, коли я вже почала їм пропонувати щось більш таке складніше, вже в них було дійсно бажання. Ми вже почали трошки, значить, і ці аплікації вже трошки почали шити. Коли вже почали трошки шити, і вже ми вже, як то кажуть, вони вже відчули, що це можна комусь подарувати, чомусь так оце. Давайте ми щось зробимо, тому що нам потрібно зробити подарунок. Тоді в них вже появляється бажання. От як-то. А, значить, ну, а Оксанка, вона в нас якось вона прийшла з першого класу, і я не бачила різниці, ну, тобто видно, але вона зразу схопила, вона робила те, що Маша. Можливо, то, що Маша вже була старшою, і якось вже коли прийшла Оксана в ту ж саму групу, я думаю, що ж це вона в одну групу, перший, третій, як же ж вона буде. Але вона умічка, вона на рівні з ними і вирізає, на рівні з ними робить і малюнки, на рівні з ними робить і аплікації. Сьогодні ми хочемо запропонувати вам одну із найпростіших технік декупажу – це нанесення малюнка на основу. Значить, для цього ми взяли такі, скажімо так, основу, її ми вже покрили водоемульсійною фарбою і, звичайно, картинку, найпростішу. Ми беремо клей ПВА і спонжиком наносимо на основу. Покриваємо клеєм тоненьким слоєм, тоненьким шаром покрили. Далі беремо нашу картинку. Достатньо це? Достатньо. Так. Від'єднали. Тепер що красиво посередині. І спонжиком далі ми що поправляємо. Поправляємо, щоб у нас було також. Вмочаємо ще раз плетиво і зверху покриваємо ще одним шаром.
Таким шляхом у нас малюнок получается рівномірно, він розподіляється на основі. Хвилин 15-20 і наша картинка вже висохла, клей ПВА застив і вже вона готова для того, щоб нам по бажанню доповнити декор і вже, як то кажуть, сюди можна прикріпити петелечку, щоб повісити нам і вже, як то кажуть, півгодинки і подарунок. Батьки пишаються своїми донечками, вони їх завжди підтримують у всьому. За обох дітей я пишаюся, бо загалом ну, дітки ну, такі, вони послухляні, талановиті. Що попросиш, вони завжди виконують. Тобто, щоб якихось у нас там таких скандалів чи щось такого, у нас такого немає, вони ну, як дівчатка. На них можна положитися, от. Вони завжди допоможуть. Важливо, чи буде ваша дитина відомим музикантом, спортсменом чи звичайною особистістю. Пам'ятайте, ваша любов, ласка і підтримка для неї найважливіші. З вами була програма «Диво світ». Дивіться нас наступної суботи. Оці ж пари. Бувайте!